Держприкордонслужба України повідомляє, що за наявною інформацією з 10 ранку 12 листопада власники автомобілів з іноземною реєстрацією можуть розпочати чергову акцію з блокування дороги, що веде до пункту пропуску Ужгород на кордоні зі Словаччиною. У зв'язку з цим Держприкордонслужба рекомендує громадянам врахувати інформацію та під час планування поїздок за кордон обирати маршрути через інші пункти пропуску, зокрема Малі Селменці, Малий Березний та Страж.